81-річна пенсіонерка Ольга Прудеус рік отримує доплату до пенсії 500 гривень. Заробила я пенсію, це тепер із добавкою вже в мене. Тепер же ж ті пенсії не поймеш, бо додають і додають. Як мені минуло 80 років, мені додали пенсію, і в мене зараз 3600. Каже, здебільшого всю пенсію витрачає на ліки. Із жовтня цього року на 300 гривень збільшиться пенсія у молодших, ніж Ольга Прудеус, пенсіонерів. 300 гривень, звісно, гроші, але ціни так ростуть, що ми не вспіваємо, як кажуть. Не доганяють одне одного. 300 гривень доплати до пенсії отримують пенсіонери віком від 70 до 75 років. Це незалежно від того, який вид пенсії людина отримує, незалежно від того, за яким законом отримує пенсію. Основна умова – це досягнення особою віку 70 років і пенсія повинна не перевищувати 10 340 гривень. Це середня заробітна плата за 2021 рік. Каже, окрім збільшення на 300 гривень, пенсіонерам від 70 років робитимуть інші доплати. Ще з 1 жовтня цього року ми перерахували пенсію особам, які мають необхідний страховий стаж 30-35 років, одержують пенсії за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, у них пенсія на сьогодні не може бути менша за 3 тисячі гривень. Із жовтня перерахували пенсії людям, які досягли 65 років і мають стаж. Жінки – 30 років і чоловіки – 35 років. Перерахунок пенсії для цих категорій пов'язаний з підвищенням мінімальної заробітної плати. У них мінімальна пенсійна виплата не може бути менше за 40% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата була 6500, відповідно, мінімальна пенсійна виплата була 2600 гривень. Зараз 6700 мінімальна зарплата і мінімальна пенсія для осіб старших 65 років – це 2680 гривень. Доплату до пенсії отримують 111 тисяч пенсіонерів області. Це майже 44% від загальної кількості. Загальна кількість пенсіонерів – 255 тисяч. У нас загалом цей перерахунок, у зв'язку з цим перерахунком пенсії, додаткова потреба на виплату пенсії – 19 мільйонів гривень. І на жовтень місяць у нас потреба складає 1 мільярд 55 мільйонів гривень. Виплата перерахованих пенсій розпочнеться з 4 жовтня. Наступний перерахунок відбудеться у грудні цього року. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.